У 2016 році «Юбі Груп» планує інвестувати у свій бізнес на Тернопільщині від 10 до 20 мільйонів доларів. У планах – запуск виробництва у співробітництві із місцевими аграріями, елітних і високоякісних напоїв для подальшого збуту продукції на світових ринках. Очікується створення не менше 500 робочих місць. Водночас інвестор обіцяє дбати і про соціальний розвиток. Такі наміри засвідчили передачею 100 тисяч гривень для потреб бійців АТО, які захищають Україну на сході. Запевняється, лише початок благодійної роботи. Тернопільська область, тепер ми живемо тут і маємо дбати про мир і безпеку, хоч тут війни і немає. Водночас тут дороги потрібно, щось інше потрібно, студентам вакансії треба. Оце все ми будемо допомагати. Моя родина вже тут, тут є мої друзі. Тому ми будемо допомагати і дбати про добробут тут. Там, де наша компанія веде бізнес, вона обов'язково це робить. Сертифікат на 100 тисяч гривень для потреб бійців АТО офіційно передали у руки голови Тернопільської обласної ради. Кінцевим адресатом є 44-та артилерійська бригада, яка дислокується у Тернополі і бійці якої беруть участь у антитерористичній операції. Віктор Овчарук запевнив, що гроші обов'язково потраплять тим, кому адресовані. Прошу, давайте ми всі долучимося до контролю. Щоб сьогодні ми тут показали, що ми даємо 100 тисяч гривень, а завтра, скажімо, приїхав 44-ту бригаду, і керівник 44-ї бригади показав, що дякую, ми отримали.